Добрий день. Сьогодні спробуємо розібратися, чи потрібно свідоцтво про реєстрацію і посвідчення водія категорії А1 для електросамокатів. Останнім часом працівники поліції масово зупиняють електросамокати для перевірки документів на право керування. Вимагають пред'явити свідоцтво про реєстрацію чи посвідчення водія категорії А1. До того ж, пропонують проходити огляд на стан алкогольного сп'яніння. За результатами зупинки складають постанови про накладення адмінштрафу за керування без реєстраційного документа та без посвідчення водія категорії А1. Штраф у розмірі 850 гривень за відсутність техпаспорта чи 3400 гривень за керування без посвідчення водія. Крім цього, пропонують пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння. Якщо водій відмовляється, складають протокол про відмову від огляду на стан алкогольного сп'яніння. Відповідальність у вигляді 17 тисяч гривень штрафу з позбавленням права керування всіма видами транспортних засобів строком на 1 рік. Відповідно до пункту 1.10 правил дорожнього руху, водій – це особа, яка керує транспортним засобом і має посвідчення водія. При цьому, відповідно до пункту 2.1 правил дорожнього руху, наявність посвідчення водія і реєстраційного документа передбачена лише для механічних транспортних засобів. Також, відповідно до пункту 31 правил дорожнього руху, лише для механічних транспортних засобів передбачена їх реєстрація в уповноваженому органі МВС. Тому наявність посвідчення водія та реєстраційного документа передбачена виключно для механічних транспортних засобів. Для немеханічних транспортних засобів не передбачено свідоцтва про реєстрацію і посвідчення водія. Отже, ключовим моментом для обов'язкової наявності вказаних документів є віднесення транспортного засобу до категорії «механічний». Також в правилах дорожнього руху встановлені вимоги для водіїв механічних транспортних засобів щодо огляду на стан сп'яніння. А саме, згідно з пунктом 2.9 правил дорожнього руху, водієві забороняється керувати транспортним засобом у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння. Відповідно до пункту 2.5 правил дорожнього руху, водій повинен на вимогу поліцейського пройти огляд з метою встановлення стану алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння. Отже, вимоги щодо огляду на стан сп'яніння стосуються водіїв саме механічних транспортних засобів, при керуванні яких обов'язкова наявність посвідчення водія і реєстраційного документа. Законодавством розмежовано поняття «механічний транспортний засіб» та «транспортний засіб». Зокрема, пунктом 1.10 правил дорожнього руху визначено, що механічний транспортний засіб – це транспортний засіб, що приводиться в рух за допомогою двигуна. Цей термін поширюється на транспортні засоби з електродвигуном потужністю понад 3 кВт. В іншому випадку транспортний засіб не буде вважатись механічним, однак все ж таки залишатиметься транспортним засобом. Висновок. Відповідно до діючого в Україні законодавства, електросамокат потужністю до 3 кВт не належить категорії «механічний» – транспортний засіб, тому закон не передбачає для водія такого немеханічного транспортного засобу необхідності мати реєстраційний документ та посвідчення водія категорії А1. Тобто водій такого електросамоката не може бути суб'єктом відповідальності за відмову пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння.